Вітаю вас, друзі! По-перше, хочу вам усім подякувати. Ви неймовірно круті. Ми із Сергієм Притулою та Лаченом збирали 175 мільйонів на 100 далекобійних дронів камікадзе для ударів по території так званої Російської Федерації і зібрали 177 мільйонів на 101 дрон. Це неймовірно. По-друге, є прекрасні новини із тимчасово окупованого Севастополя. Там у бухті підірвалося чергове російське корито. Окупаційна адміністрація каже, що усе нормально, це просто учення по плану, і, напевно, досі на ученнях перебуває у них іще крейсер «Москва». Ну і по-третє, росіяни несуть шалені втрати поблизу Авдіївки. Пам'ятаєте, що вони розповідали? Сьогодні є перші успіхи, крупні успіхи, начавшогося контрнаступлення російських військ. Фронт ми вже прорвали, Северні Авдіївки, Северо-Западні Авдіївки. Росіяни проривали фронт і захоплювали Авдіївку, брали її у оточення, а тепер вони збирають на мішки для трупів. Хто може допомогти купити мішки для трупів? Вони дуже необхідні. Допомогіть, будь ласка, купити від себе мішки, хто може. І ви не подумайте, що це якесь там українське ІПСО. Ні, це справді російська так звана волонтерка, яка допомагає армії загарбників, і вона скаржиться на величезні втрати у росіян після того, як вони намагалися штурмувати Авдіївку. В одну із лікарень Донецької області дуже багато поступає наших ранених бійців. Давайте зберемо, зараз це зробимо. З-під Авдіївки дуже багато наших. Але, напевно, коли ми бачимо, як росіяни несуть величезні втрати на Авдіївському напрямку, ми усе неправильно оцінюємо, бо це вони не дохнуть, а покращують своє становище. Ми починаємо улучшати своє положення, значить, вокруг Авдіївського укріпрайону. Отож, росіяни негативно покращують своє становище поблизу Авдіївки шляхом від'ємного виживання. Від 10 жовтня росіяни почали штурмувати околиці Авдіївки на південному та на північному фланзі. Вони одразу заявили, що вже узяли місто у оточення. Ісходя із стратегічної обстановки, можна сказати, що наші війська суміли добитися оперативного окруження Авдіївки. Такі плани у росіян дійсно є, тому вони зараз не штурмують саме місто у лоб, а намагаються обійти його із південного та північного флангу. Вони також малюють відповідні карти, але якщо подивитися на мапу Deep State, яка, я нагадаю, відображає приблизну ситуацію на фронті, то видно, що у росіян є деякі просування, але вони незначні. Тим не менш, у самій Авдіївці ситуація дуже складна, росіяни постійно її обстрілюють. Ну що сказати, всі і так розуміють, що Авдіївку стирають, просто стирають. Єдиний порятунок для Авдіївки та всіх населених пунктів, які знаходяться на лінії вогню, це відбити російську чуму якомога далі. От і все. Цієї ночі росіяни усім, чим тільки можна, засипали позиції наших захисників поблизу Авдіївки. Як я вже казав раніше, росіяни використовують у наступі на Авдіївку абсолютно усе, що можуть використати. І дрони камікадзе, і артилерію, і міномети, і важку бронетехніку, і авіацію. Як літаки, так і гелікоптери. Але попри це, ціною титанічних зусиль, Сили оборони України продовжують утримувати позиції. Там сотні обстрілів по позиціям, десятки за ніч по самому місту. Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі, лізуть як таргани. Власне, ви самі за статистикою Генштабу можете побачити, наскільки серйозно зросли російські втрати протягом останніх днів. І зростуть іще. Ось отак росіяни отримали джавеліном по своїй техніці зйомку веде Стугна. Також росіяни постійно отримували ударів по своїх колонах бронетехніки. Вона горіла, палала протягом цих днів, як від ударів артилерії, дронів, так і від того, що вони наїжджали на міни. Ворог задіяв дуже великі сили для цього наступу, але так само він несе там величезні втрати. І ці втрати змушують пропагандистів дещо змінювати свою платівку. Якщо раніше вони казали, що вони там вже оточили Авдіївку, то тепер вони кажуть, що просування якісь є, але вони дуже повільні. Тобто не стоїть чекати швидких далі продвіжень, мощних продвіжень, движення вперед буде йти дуже і дуже медленно. Правда, окремі російські пропагандисти ще не встигли змінити платівку, вони усе ще активно наступають своїм ротом на Авдіївку і аж запинаються, коли згадують про неї. На сіверному флангу
змогли повністю зайняти важніший опорний пункт на Териконі. Заяви російських пропагандистів про те, що начебто російська армія узяла дійсно важливу висоту Терекон на північному фланзі Авдіївки, спростовують самі російські окупанти. Противник нікуди не відступає, Авдіївський Терекон залишається за противником. Вони дуже нервують, тому що вони не змогли узяти Авдіївку за 2-3 дні і кажуть, що, виявляється, російські пропагандисти брешуть. Ті грандіозні продвіження, які розносять АПшна тусовка і средства масової інформації, являються абсолютною ложью. Та не може такого бути. І як я теж казав раніше у попередніх випусках, великою проблемою для росіян стало мінування. Бо так, у цю гру теж можна грати удвох. Мінні поля, но очень много, очень много заехало нових цих тралів, які розмінірують поля. Під час наступу на флангах Авдіївки росіяни і справді використовують велику кількість танків із протимінними тралами, але із ними дещо стається. Ось, до речі, є прекрасне свіже відео роботи 59-ї бригади, яка атакувала російський танк із протимінними тралами FPV-дроном «Камікадзе», який ви оплатили, після того танк загорівся, екіпаж танка забув опустити трали, наїхав на міну і підірвався. Є також і ще одне свіже відео від 59-ї бригади із Авдіївського напрямку. Тут я просто нічого коментувати навіть не буду. Перший танк, друга БФ. Давай. Ще є. Я це все розповідаю та показую, щоб ви розуміли, наскільки величезна роль дронів «Камікадзе» сьогодні на фронті. Близько 25-30% знищених російських цілей знищуються саме дронами «Камікадзе». Яка зараз взагалі роль в ПВ при наступі? Дуже велика. От які задачі вони можуть прям виконувати? Я от другого слова не можу перепрямити. Я не знаю, треба от максимально розвивати цей напрямок. При штурмі дуже багато є у півно резерви. Це танки, санцепьоки, артилерія, вертушки. Це все те, що може FPV закривати. І коли з нами входять взаємодію, от крайній раз ми працювали з 3-ю окремою штурмовою бригадою, і коли хлопці штурмують, комбат дзвоне, потім нам і каже: хлопці, дякую вам велике. Ні, це рот не дзвонив. Дякую вам велике, бо нам штурмувалось легше. І я іще процитую, що мені пишуть наші бійці із фронту. Ось перше повідомлення. Привіт, сьогодні за 2 години FPV плюс артилерія вибили росіян з посадки, плюс одна посадка наша, штурмовики лише зачистили. Потім пише мені інший підрозділ, саме з Авдіївського напрямку, що дрони «Камікадзе» FPV рятують бригаду. Вони дійсно дуже допомагають сьогодні на фронті, як у обороні нашим військовим, так і у наступі. Нам потрібно, щоб у наших військових було більше дронів, у рази більше дронів, тим паче, що росіяни також не стоять на місці. Вони дуже активно розвиваються у цьому напрямку. Зараз ми все це відкладаємо в сторону, насичаємо фронт FPV дронами і дронами-розвідчиками і, в принципі, виконуємо ті ж задачі. Тому ми маємо поспішати. Я пропоную вам найкращу інвестицію. Ви закидуєте на дрони, а росіяни збирають на ті самі. На ті самі. Чорні мішки. Ваша допомога фронту надзвичайно важлива. Ваша допомога фронту зараз дуже і дуже потрібна. Ваша допомога фронту відбиває російські штурми та полегшує штурми Сил оборони України. Тому, будь ласка, друзі, не припиняйте підтримувати Сили оборони України.